Це Херсон. Ми це зробили. Це підрозділ Курта. Це відео стало вірусним у соціальних мережах. Підрозділ 28-ї бригади ділиться емоціями після звільнення Херсонщини. Світ облетіли кадри, як жителі радо зустрічають наших захисників. Херсон наш 11 листопада назавжди війде в історію незалежної України. Ми йдемо вперед. Україна буде вільна. Рік буде наш. Як завжди. Слава Україні. Героям слава! В Южному теж миттєво відреагували на звільнення Херсонщини. Зразу після звільнення южненські волонтери оголосили збір для жителів Херсонщини. Збирають крупи, консерви, солодощі, засоби гігієни, окопні свічки, воду. Южненці хочуть доставити гуманітарку мешканцям прифронтових сіл. Планували їхати в прошле воскресіння, але у нас не вийшло. Мені зібрали повний об'єм продовольства, який ми хотіли привезти людям. І поэтому мы перенесли на следующее воскресенье, на 20 число, вот, объявили сбор по социальным сетям, среди знакомых, каждый на своей страничке, ну, для того, чтобы дособрать необходимые вещи. Ну, это в основном продуктовые наборы. Рассчитано на две категории людей, которые там жили, это гражданские люди, которые пали под обстрелы по... Там понятно, там сейчас на линии разграничения очень сложно с продовольствием, ни магазины не работают, поэтому мы решили вести вот эти продуктовый набор. И плюс военные, которые тоже продвигаются дальше. У нас есть, получается, Остров Надежды, тоже благотворительный фонд. И вот от Острова Надежды были и продуктовые наборы были даны тоже. И частично турникеты, спальники военным, то есть как бы то, что сейчас им очень необходимо. Ігор показує відео з Миколаєва. На відео южненські волонтери активно допомагають миколаївцям з питною водою та провізією. На Херсонщину будуть виїжджати вперше, розповідають хлопці. До этого ездили в Николаев, помогали людям в Николаеве с водой и с продуктами. И последняя, крайняя поездка планировалась на сентябрь. Но прошло время, у ребят не получилось, я был в Киеве, и немножко отложилась эта поездка вот до сегодняшнего времени, когда наконец-таки Херсон взяли наши ЗСУ. Молодцы ребята, поздравляю, это классная новость. Мы решили тоже принять участие и в этот раз поехать уже не в Николаев, а в село Херсона, ну, туда, где сейчас действительно нужна, действительно есть нужда в воде, в продуктах. Втрьох ми не змогли це все осилити, тому ми звертаємось і через соціальні мережі до знайомих, друзів, нам дуже допомагають. Плюс це благодійні організації. Один з них – це благодійний фонд «Спадщина». Вони нам багато допомагали і водою, і якимось там макаронами тощо. Тут місцевий дитячий центр «Острів Надії». Ми їдемо без навіть конкретного маршруту. Нам просто дають напрям, і ми будемо їхати від села до села і дивитись, вже роздавати людям, яких будемо зустрічати на вулиці. До збору гуманітарної допомоги херсонцям також підключились волонтерські штаби Южного. За вихідні мешканці громади активно приносили продукти на вахту школи імені В'ячеслава Чорновола. До нас звернулися з тим, щоб ми долучилися до збору. Ми радо, звичайно, відгукнулися, тому що дуже приємно, що вже ми можемо відправити допомогу, а згодом, я думаю, поїхати вже в Херсонську область, в Херсон. Це гріє душу, вухо радіє. Тому ми радо долучилися і вже в перший же день, як ми викинули пост про те, що ми підтримуємо наших колег-волонтерів, які будуть їхати, люди радо відгукуються і вже достатньо, ну, як на мене, то достатньо багато вже допомоги приносять і приноситимуть ще, тому що я вказала контактний телефон, тобто люди постійно дзвонять, питають, перепитують. Це радує, що нас люди доєднуються, підтримують. Херсонці мають розуміти, що з ними вся Україна, тим більше Південь. Збір гуманітарної допомоги триватиме до 18 листопада, а вже в неділю южненці вирушують з провізією на Херсонщину. Допомогти мешканцям прифронтових сіл можуть всі, у кого є можливість. Разом ми сила. Мент, юрист, сталевар, бармен. Ребята, привіт всім.
лейтенант Жека. Це звернення військовий з Южного адресує своїм побратимам на передовій. Сам же Євген нещодавно завершив інтенсивний курс відновлення після травми хребта. На третьому місяці війни під час чергового ворожого обстрілу військовий брав участь у екстреній евакуації підрозділу. У процесі отримав суттєву травму спини, згадує Євген. Я тільки змінився з поста час ночі і думали, що учебна тривога, але казали, що не учебна, нам екстрена евакуація. В общем, таскали боєприпаси, таскали, в общем, все, що було, БК, грузили, все було в швидкому темпі, тому що, ну, було дуже все складно. Ну, і в цей момент, видать, я сорвав спину. У мене до цього і так були проблеми з спиною, але не такі. А 3 години куди-то їхали, після того, як загрузилися, куди їхали, що, куди, чого, ніч. Приїхали куди-то, якісь склади. Я вийшов із машини, сів на ящик і не змог встати. Далі були госпіталі та тривалі спроби відновити можливість ходити. Від військової служби Євгена відсторонили за станом здоров'я. У пошуках можливостей лікування напрямок підсказали волонтери. Військового прийняли в приватному реабілітаційному центрі. З Євгеном ми давно знайомі були, він в рамках вже після своєї служби він звільнився і до нас звернувся про допомогу, щоб ми допомогли йому знайти реабілітацію з його проблемами. Власне, на той момент, коли він звернувся, у нас не було варіанту допомоги, але пізніше, коли ми по волонтерству надавали допомогу іншим реабілітаційним центрам державним, познайомилися з Олексієм. Олексій – керівник приватного реабілітаційного центру, і він запропонував, підказав, що є можливість безкоштовної реабілітації в його центрі. Вони шукали якраз військового, і я цю можливість запропонував Євгену. Власне, він нею скористався. Центр реабілітації у вересні запустив річну програму з безкоштовної допомоги військовим. Раз на місяць фахівці обирають одного претендента на повний курс реабілітації. Одним з перших пацієнтів по програмі став южненець Євген. Лікарі поставили чоловіка на ноги менш ніж за місяць, розповідає керівник центру. Євген приїхав, в нього були такі досить важкі моменти по реабілітації, проблеми були в нього із попрековим відділом хребта. Проблеми були, звичайно, як у всіх наших захисників, це посттравматичний синдром, коли вони приходять з передової, так само і тут були такі моменти. Але, знаходячись тут, він досягнув дуже такого класного прогресу. Це було навіть, знаєте, не то, що там очевидно, а від нього виходила та інформація, що от в нього там уже повністю там зник біль. Це інвалідний візок, за яким Євген звернувся до волонтерів на початку. Тепер крісло він повернув. Після лікування він самостійно пішов додому. І з посмішкою згадує, що навіть забув у центрі палицю, на яку спирався при ходьбі до цього. Я там пробув 3 тижні, чесно сказати. Я в шокі. Я почав ходити, я почав бігати, я почав пригати. Персонал изумительный, отношения изумительные, условия райские. Ну, в принципе, я могу сказать одно. Люди, которые занимаются и лечат, оказывают помощь там больным, это золотые люди. И, в принципе, я так понимаю, каждый человек там на своем месте. Наразі військовий планує продовжити роботу над собою та повертатися до роботи. Адже до війни Євген 28 років пропрацював інженером-електриком на Одеському припортовому заводі. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Добро пожаловать в мой маленький заводик по производству мышц и здоровья. Пойдемте, покажу. Олександр Савченко проводить нам екскурсію. Це місце, де він готується до змагань. Спортсмен нещодавно здобув найвище досягнення. Він став чемпіоном світу з бодібілдингу у категорії Men's Fitness Open. Олександр показує гаражне приміщення у Сичавці. Деякі тренажери Олександр купував. Є старі вдосконалені, але й такі, що зварював власноруч. Тренажер для тяги теж зробив самостійно. Для спини, плеч. Такий універсальний, можна і грудні прокачувати. Тобто
по стіну. Підемо так, раз, і роботаємо на спину. Раз, плечики роботаємо. Отсюда грудні. Спеціально для нашої знімальної групи Олександр Савченко продемонстрував свій арсенал нагород. Це відзнаки зі змагань різних рівнів – від регіонального до чемпіонату світу. А це – дошка цілей та мотивацій. Бодібілдер пояснює, що таке закарбовування допомагає йому візуалізовувати кроки. Виповнив якусь задачу, поставив галочку. Виповнив задачу, галочку. Галочку. Ну так от все у мене і виходить. А ось цей напис «Я чемпіон міра абсолютний» і «Я привезу додому перемогу, я чемпіон» – це було до? Це як ну, візуалізація? Да, це вже по да. Завершенні змагань? Ні, це все було до. Да. Це ще було ці надписи більше року. От і це все, ми йшли до цього. Я їх не стирав. Зала функціонує з початку повномасштабної війни. Не тільки для себе, наголошує Олександр, адже він має своїх підопічних. На цих тренажерах вони готуються до змагань і просто підтримують форму. Обладнання Олександр Савченко збирав роками. Я зробив спортзал, змог в ньому зробити отличну форму і, собственно, доказав, що не нужно крутые пафосные залы какие-то там, да, супер крутые условия, было бы желание, и все, и можно сделать все. Можно сделать и собственный спортзал, можно и сделать отличную форму, достойную чемпионата мира. Олександр Савченко планує вдосконалювати свою тренажерну залу. В першу чергу має намір встановити опалення, покращити освітлення та змонтувати ще декілька тренажерів. Олександр переконаний, що таким чином зараз він робить внесок у майбутнє країни. От ми стараємося на максимум, вижимаємо на повну, не розслабляємося і розуміємо, що якщо от їхати, робити вже, ну, тобто на чемпіонат світу, то ми робимо все максимально, і тому нас в Україні дуже сильні спортсмени. Якщо так посудити, в общем, тобто дуже сильні спортсмени. Дасть Бог, все наладиться і прийде перемога в нашу країну і буде немножко більше все понятно і перспективніше, то ми обов'язково розширимося і, я думаю, буде хороше приміщення і зможемо зробити найкращий зал в світі.